На площі збираються люди. Почесний військовий караул виносить прапор України. Нашого самовизначення та самоідентифікації. З прапором ми здобували право на європейське майбутнє на Майдані. З прапором наші мужні воїни захищають сьогодні цілісність нашої держави на сході України. Під гімн України – виконання військового оркестру. На флагштоги підіймають державний стяг. Доручили це робити військовим. Присутні також тримають українські прапори. Стяги різних розмірів, є прапори зі своєю історією. Про один з таких розповідає Оксана Господаренко – історик. Власне, це прапор України, але на ньому є напис, зроблений звичайним фломастером, написано «Миколаїв». У 2014 році ми з друзями їздили в Одесу на марш вишиванок, там на День Незалежності влітку, але забули маркери з собою, знайшли у сусідній львівській кав'ярні шоколаду. І ось таким чином вийшли з ситуації, щоб визначити себе миколаївців в гостях в Одесі. Серед присутніх – ветеран бойових дій на сході країни 17-18 років Вадим Єгоров. Чоловік має державні відзнаки, в тому числі за відвагу. Розповідає про ставлення військових до жовто-блакитного стягу у зоні бойових дій. Під час бойових дій ставляться дуже позитивно, героїчно та відважно. Державний прапор як символ для наших всіх військовослужбовців. Звісно ж, всі пішли захищати нашу Україну як суверенітет української держави. На заході співали патріотичні пісні. Сьогодні прапори встановили на шпилях адміністративних та цивільних будівель, на автівках тощо. День державного прапора України відзначають з 2004 року, згідно наказу президента України Леоніда Кучми. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному.